Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій. На Маріупольському напрямку по Широкиному тричі вогонь вели танки. Також зафіксовано обстріли 122-мм артилерії та озброєння БМП. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Талаківці і Широкиному. З гранатометів великокаліберних кулеметів по Широкиному, Мар'їнці, Павлополі та Водяному. На Донецькому напрямку з мінометів бойовики вели вогонь по Луганському. З гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці, Опитному, Південному, Зайцевому та Луганському. На Луганському напрямку з гранатометів було обстріляно Станицю Луганську. Загалом відбулося 37 обстрілів.